Основна проблема, ви знаєте, я щиро вірю в те, що дуже багато людей проголосували би і готові були би проголосувати за президента, який би не грав зараз себе великого і незамінного, а вийшов не до своєї аудиторії, тому що своєю аудиторією йому не потрібно працювати, він її вже навернув, а вийти до 4/5 країни, яка сумарно в першому турі проголосувала проти нього, і поговорити з нею з позиції вибачення. От якби президент сказав, що дійсно не можна Луценка далі тримати на посаду і не можна за півдня міняти закон тільки під нього, тому що він кум, люди це би зрозуміли. Треба поміняти Генштаб, люди це би зрозуміли. Треба поміняти Грицака СБУ, люди це би зрозуміли. Якби перед нами поставив, умовно кажучи, я не кажу тюнінгований, модне слово, а просто новий президент Порошенко, який зробив висновок з усіх факапів 5 років, тоді люди б за цим пішли. Дуже шкода, що цього не відбулося, і ми просто бачимо, що наступні 5 років це буде той самий Порошенко, який був. Якби він був новий і дав би сигнал, що наступна п'ятирічка буде в чомусь навіть, ну скажімо так, протирічити попередній, це був би великий козир, і це би до себе прихилило. І тут справа, як на мене, опирається лише в морально-етичні риси цієї людини. Просто його гординя не дозволяє йому визнати свої провали. І він просто мусить догравати, мені здається, технологічно дограє якби позу сильного лідера, в той час, як він має просто зняти з себе краватку, піджак, закатати рукави, вийти і прорахувати всі ті лажі, якими рясніють 5 років. Він має великі плюси. У нього є величезні здобутки, це є одна рука. А в другій руці все. Від Роттердаму плюс, до Свинарчуків, до всього. І ці 2 руки – це 2 руки одного того самого чоловіка. Але одна рука не знає, що робить інша, так? На превеликий жаль, він просто подає оцю другу руку, а ту, яку ховає, люди бачать. Люди не можуть забути багато речей. Мені здається, це ключове. Це можна там розписувати подетально, але ключове, власне, це. Він не захотів постати перед суспільством як новообраний президент, а старообраний не підходить. Розумієте, і тут клінч. Тут це провалля, в яке він сам, напевно, вже скочується. І, ну, тут хто йому винен? У нього великий штаб, у нього прекрасні зарплати в штабі, хай думають.